В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Засвіте в серцях наших, чоловіколюбче владико, нетлінне світло твого богопізнання, і відкрий мислені очі наші, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування, вклади на страх блажених твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи усе що угодне тобі. Бо ти єси просвічення душ і тілес наше, Христе Боже, і тобі славу воссилаємо з беззначальним Твоїм Отцем, і пресвятим, і благим, і животворящим Твоїм духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Від марка святого Євангелія читання. В той час фарисеї і старші юдейські послали до Ісуса декого з фарисеїв та іродіят. Щоб піймати на слові. Прийшли ті і кажуть до нього Учителю, знаємо, що ти праведний, і не зважаєш ні на кого, бо не дивишся на лице людей лише по правді настановляєш на путь Божу. Личить давати данину кесареві чи ні? Маємо давати чи не давати? Він, знаючи їхнє лукавство, сказав їм, чого мене спокушаєте? Приносіть мені динарій, щоб я бачив. Ті принесли. Він сказав їм, чий це образ і напис. Ті йому відповіли кесарів. Тоді Ісус промовив до них: Віддайте кесареві що кесареві, а Богові, що Боже. І вони дивувалися йому.